Україна є суверенна і незалежна демократична соціально-правова держава. Треба розуміти, що Олександр – це не мальчишки-бальчиш, який свято вірить те, що він казав, чи підтримує рашистську пропаганду. Все це пов'язано з максималізмом молодого хлопця, який таким чином вирішив вирізати протест проти корупції та всього виду хуліганства влади. Олександр не закликає до громадянської війни. Більш того, з особистого діалогу він завжди стояв на позиціях незалежної України та проти порушення її конституції, яка в тому числі гарантує, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Не менш важливим є аспект, що суспільне життя в Україні ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. Жодна ідеологія не може визнаватися державою як обов'язкова. Цензура заборонена. Держава гарантує свободу політичної діяльності, не забороненої Конституцією і законами України. Прапор, який був на відео, не має ніякого відношення до радянської символіки. Це лише навсього постмодерновий прапор, який нічого не означає. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей, та має обов'язки перед суспільством, в якому забезпечується вільний і всебічний розвиток її особистості. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору, шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, замовними або іншими ознаками. Олександр ніколи не підтримував агресивну війну Російської імперії проти України. Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим дослідам. Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Кожному заарештованому чи затриманому має бути невідкладно повідомлено про мотиви арешту чи затримання, роз'яснення його права та надано можливість з моменту затримання захищати себе особисто та користуватися правничою допомогою захисника. Кожен затриманий має право у будь-який час оскаржити в суді своє затримання. Про арешт або затримання людина має бути негайно повідомлено родичам заарештованого чи затриманого. Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Україна не Росія. Пустий плакат не повинен ставати причиною для переслідування, цькування та обмеження волі. Радикальний комсогнатизм, інтернет-журнал «Щур», часопис «Ядерні добровольці», «Вільна Палестина», «Незалежна Рожава», «Необунт», «Робітничий фронт Зімбабве» та інші ресурси надають повну підтримку з Олександром. Боротьба триває.